Продовж багатьох століть українську мову нищили, за неї вбивали та кидали за грати. Носіїв української мови зневажливо називали хахлами та малоросами. А тих, хто не скорився і не підкорився, висміювали, боялись і все одно нищили. Сьогодні українська – це державна мова незалежної держави і рідна мова для мільйонів українців. І як ніколи потребує захисту і підтримки, перш за все, від самої держави. Але спікер Верховної Ради Дмитро Разумков намагається сьогодні зробити все для того, щоб послабити позиції української мови в Україні. Мова та культура в усі часи творила і згуртовувала націю. Розуміючи це, деякі політики намагаються трактувати українську мову та українську культуру як якийсь непотріб, продовжуючи традиції колонізаторів. Маніпуляції навколо мовного питання в Україні є постійною тезою Russia ЗМІ. До чого призводить кремлівська пропаганда, ми побачили в Криму та на сході України. Не забуваємо, що в нашій країні точиться війна. І головний бій зараз розгорнувся за уми українців. Основною зброєю в цій битві є перш за все мова. В Україні не існує проблем з мовою. Є тільки політики, які спекулюють на мовних питаннях. Для нас є різниця, якою мовою.